Сьома в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі окупанти продовжують нехтувати перемир'я. За минулу добу бойовики 9 разів відкривали вогонь по наших позиціях. Стріляли з гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї у районах Кримського, Луганського, Південного, Павлополя та Широкиного. Заборонених калібрів ворог не застосовував. За повідомленням штабу операції об'єднаних сил на 18 годину серед українських захисників минулося без втрат. Українські солдати, які тримають лінію оборони в районі Авдіївки, кажуть, що провокаційні обстріли – там звична справа. Якщо вдень чути лише ворожі гранатомети та піхотну зброю, то вночі з боку бойовиків починають працювати артилерія, міномети і зенітні установки. Дістається і мирним будівлям, і навіть безпілотникам ОБСЄ. Ігор Левинок розкаже більше. Вон 82-я міна. Там навіть десь хвостик валяється. Вон ще 80-я міна. Ось таке тут шкільне перемир'я. Ділянка фронту в районі Авдіївки. Нульові позиції українського війська. Скрізь свіжі вирви. Наслідки ворожих обстрілів із заборонених калібрів. Приміняються і 83 міномети, приміняються і 120 міномети по всій лінії соприкосновення. Приміняються і СПГ. Тож ані миром, ані перемир'ям тут і не пахне. До того ж, наші солдати неодноразово фіксували, як ворог відкривав вогонь ще й із гармат, які мають бути відведені від лінії розмежування. Да, ствольна артилерія. Я не приміняю? Да, приміряю. 100-міліметрова, скоріше всього, рапіра стоїть. Українські бійці розповідають, у зв'язку із обстрілами пожвавили свою роботу спостерігачі ОБСЄ. Утім, окупанти на те не зважають. Вони вели вогонь із зенітно-ракетного комплексу по безпілотнику моніторингової місії. Зенітно-ракетний комплекс середньої дальності, типу стріла 10-та. Вот, тому що ночі невозможно обнаружити ціль, крім як радіолокатор. Вдень окупанти здебільшого укріплюються. Для спорудження дотів та бліндажів найманці нерідко використовують безкоштовну робочу силу. Було радіоперехват о том, що таке-то кількість людей виходить із Горловки сюди на роботу. Це люди совершенно, ну, скоріше всього, мілкі правонарушення. А от лісочок, от вони тут влазять, от там де липочка, там вони, вон внизу, там дотик у них. Понеслась. Это шо? Туда идите, туда. Это ЗУ работа. Ворог відкрив провокативний вогонь із зенітної установки. Наші солдати зайняли бойові позиції і про всяк випадок взялися до зброї. Втім, відповідати супротивнику наказу не було. Ми працюємо тільки по приказу, тому що дуже строго взялись за всі ці ситуації, так як це велика відповідальність, це політика. З Донеччини Ігор Левинок, Андрій Костюк, Антон Чиженко. Новини телеканал Інтер. Нові українські ракети РС-80 «Оскол» успішно пройшли черговий етап випробувань. Про це на своїй сторінці в Фейсбуці написав президент Петро Порошенко. Некеровані реактивні снаряди випробували в режимі польоту та за різноманітних погодних умов. «Оскол» калібром 80 мм розробив держконцерн «Артем». Ці снаряди можуть вражати, зокрема, бронетехніку та укріплення противника, мають надзвукову швидкість польоту і спроєктовані для озброєння вертольотів, літаків та наземних платформ. Не допустити так званих виборів на окупованих східних територіях закликають українські депутати спецпредставника ОБСЄ в тристоронній контактній групі Мартіна Сайдіка. Про це на своїй сторінці в Фейсбуці написала перша заступниця голови Верховної Ради Ірина Геращенко. Під час зустрічі в рамках неформальної Мінської платформи депутати також наголосили на невиконанні Росією жодного пункту угод. І додали, саме через деструктивну позицію Кремля та його маріонеткових режимів у мирному врегулюванні на Донбасі не просунулися ані на крок. У Нью-Йорку відкрилася 73-я сесія Генасамблеї ООН. Напередодні, перед початком загальних дебатів, постійне представництво України при організації звернулося до держав-членів із закликом посилити тиск на Росію для звільнення Олега Сенцова і інших бранців Кремля. Про це йдеться в листі українського постпреда Володимира Єльченка. Нагадаю, Росія незаконно отримує понад 60 політв'язнів українців. Серед них, зокрема, засуджений на 20 років кримський режисер Олег Сенцов, журналіст Укрінформу Роман Сущенко та активіст Олександр Кольченко.
Верховна Рада напередодні висунула кандидатуру Олега Сенцова на Нобелівську премію миру. За цей законопроект проголосували 245 народних депутатів. Тепер спікер парламенту Андрій Парубій має передати відповідну заяву Норвезькому Нобелівському комітету. Нагадаю, Олег Сенцов голодує з 14 травня цього року. Його вимога – звільнення всіх українських політв'язнів Кремля. Занедбані та голодні. Представниця омбудсмена навідалася до притулку для самотніх людей у селі Данильча на Івано-Франківщині і оприлюднила звіт про жахливі умови у цьому закладі. Наші кореспонденти поїхали перевірити і от що побачили. Відділення стаціонарного догляду з інвалідами та самотніми людьми в селі Данильча. Днями без попередження сюди навідались представники уповноваженого з прав людини. Це є фактично провалежені, бачите, під памперсом. От такі у людей лежачих. Час від часу дають і печінку, і рибу, і фарш, котлети. Це субпродукти. А м'яса в них немає взагалі. Кухар демонструє приготовлені страви і переконує, ніхто у них не голодує. 100 грам каші вареної вже готової, 100 грам салату, 80 грам. 85 грам? Тобто там має статися оця, має там дасть чоловік. Вистачає. А м'ясо дають тут? Котлети дають. Часто? Два рази. Рано, коли кубасу дає. Нині у закладі 23 людини. Майже половина прикуті до ліжка. Усі тісняться ось у цьому двоповерховому будинку. Споруді понад півстоліття. Підлога прогнила, стіни вкриті тріщинами. Ми самі проводили косметичний ремонт, як могли. А такий генеральний ремонт, капітальний, не проводились. На то є затверджений, є зроблений кошторис, але нема виділено коштів. Немає у притулку й обігріву. Газ відключили 2 роки тому. Тож взимку підопічних переводять у місцеву амбулаторію. Щоправда, умови там не кращі. Там ремонту теж немає, умови не з кращих, але ми виходу іншого не маємо. Немають куди людей переселити інше. На усіх пацієнтів лише одна санітарка – єдина ванна кімната, яка зовсім не пристосована для людей з інвалідністю. Звіт комісії зняв чималий галас. У районному центрі соцзахисту зібрались усі – поліція, прокуратура, чиновники. Перевіряють документи. Запити я подаю кожен рік, що нам треба то. Ну, у зв'язку з відсутністю коштів в місцевому бюджеті нас не фінансують. Не дають нам гроші на ремонт. Ну, я в цьому не винна. Та навіть попри скандали змити щонебудь, цього року навряд чи вдасться, зізнаються районні чиновники. Капітальний ремонт і облаштування опалення обійдеться мінімум у 2 мільйони гривень. А в районі немає коштів навіть на зарплати медикам та вчителям. Жанна Тучак, Зіновій Автонас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Державна політика шкодить аграріям не менше за рейдерів. Таку заяву зробив лідер радикальної партії Олег Ляшко напередодні на засіданні Верховної Ради. За його словами, цьогоріч у бюджеті передбачено 5 мільярдів гривень на сприяння тваринництву. Водночас депутат запевнив, він не знає жодного фермера, який би мав підтримку від держави. Політик запропонував кроки, які, на його думку, допоможуть відродити село. Перше, зміни до Конституції для того, щоб назавжди закріпити землю за українськими селянами і українськими фермерами. Друге, ми вимагаємо від уряду повернути спецрежим оподаткування ПДВ для сільгоспвиробників. Третє, орендуєш 200 гектарів, має бути хлів і 200 корів. І 50% від держави компенсації вартості будівництва цього хліву. Компенсації вартості сільськогосподарського машинобудування, а не імпортна техніка, за яку ми платимо мільярди. У США планують на чверть збільшити військову допомогу Україні. Сенат ухвалив проект бюджету Пентагону на 2019 рік. У ньому передбачена безпекова допомога Україні в розмірі 250 мільйонів доларів. Про це інформує у Фейсбуці посольство України у США. У дописі, зокрема, зазначено, що цей кошторис на 50 мільйонів доларів перевищує бюджет 2018 року для відповідних програм підтримки нашої держави. Тепер за проект голосуватимуть у Палаті представників. Після цього документ передадуть на підпис до президента. Розморозити переговори щодо ядерного роззброєння Корейського півострова. Домовилися лідер КНДР Кім Чен Ін і президент Південної Кореї Мун Дже Ін. Відтак очікують, що на спільному брифінгу за підсумком саміту у Пхеньяні глави двох країн оголосять про новий етап денуклеаризації КНДР. Нагадаю, до північно-корейської столиці Мун Дже Ін прибув напередодні. Його візит триватиме 3 дні.
Ну і на цю годину все. Наступний випуск о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.